В ефірі новини на відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Спроба номер 3. Понад 2 роки Черкаське та Гвардійське Новомосковського району не можуть об'єднатися у громаду. Медик – то не професія, а стан душі. У цьому переконаний заслужений лікар України Валерій Томілін. Що має стояти на столі, аби хазяїн року «Білий щур» був задоволений? Як провести Новий рік безпечно? І про все це більш детально. Підрозділам ДСНС Дніпропетровщини передали нову аварійно-рятувальну техніку. Рятувальники отримали спеціальний автомобіль легкого типу та пожежні автоцистерни. Автівки закупили державним коштом. Деталі у наступному сюжеті. Дмитро Сусик працює надзвичайником близько 3 років. Тепер їздитиме на новому автомобілі. Каже, це допоможе швидше виїжджати на виклики та допомагати постраждалим. Чоловік уже оцінив функціонал новенької машини. Машина призначена чисто для ДТП, аварійно-спасательних робот, для швидкої ліквідації постраждавших з автомобіля, з будь-яких видів автомобілів, тобто для удобної, швидкої роботи при ДТП. Гідравлічна маслостанція. Тобто гідравліка, к ній йде дві лінії. Одна лінія, вторая. Тобто ми при ДТП можемо працювати як і режимом, так і ножницями для швидкої роботи. На майданчику 5 МАЗів, обладнаних за новітніми технологіями для швидкого гасіння вогню. Автівки для підрозділів Дніпра, Кам'янського, Павлограду та Синельникового. Наша служба оновлюється не тільки людьми, які сьогодні закінчили навчання, але й сучасною технікою. Крім того, сьогодні ми отримали і піноутворювач для пожежних частин, і пожежні рукави, і бойовий одяг. Тобто цей рік для нас дуже такий удачний. Автомобілі закупили за державною програмою підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні. У комплекті кожної машини необхідне обладнання для першочергових аварійно-рятувальних робіт, а також для надання домедичної допомоги. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 2 роки військові містечка Черкаське та Гвардійське Новомосковського району на Дніпропетровщині не можуть провести вибори, офіційно утворити об'єднану територіальну громаду. Мешканці стверджують, вони більше не хочуть залежати від інших бюджетів, а прагнуть мати свій і вирішувати проблеми самостійно. Що або хто їм стає на заваді, розбиралася наша знімальна група. Військові містечка Черкаське та Гвардійське занедбані. Міністерство оборони займатися ними ніколи, скажуться тутешні жителі. Аби щось змінити, люди хочуть об'єднатися і створити територіальну громаду. Елементарно, щоб люди чувствували себе хазяями своєї землі, свого посілка, щоб вони жили, щоб вони щось вкладали в це. У мене, наприклад, я не знаю, збудеться, ні, у мене така розова мечта. Ми живемо в висотках, ми живемо в районі, де багато сонячних днів. На криші сонячні батареї. Це в мене мечта така, розова мечта, але я не знаю, чи вона збудеться. Пожалуйста, сонячні батареї, весь дом автономний. Ми хочемо отримати право власності у рамках об'єднаної територіальної громади. І самі тоді вже, вибачте, будемо вирішувати, що нам нужніше. Чи 10 разів перераховувати гроші на погодження проєкту, чи все-таки ми створимо дитячий майданчик, гідні умови для наших дітей, які у нас немає ні гуртків, ні свят, нічого. Ми так собі, ми просто висимо собі десь у такому, знаєте, підвішеному стані. Об'єднатися у громаду мешканці військових містечок намагаються вже 2 роки поспіль. І де-юре ОТГ уже утворена. Однак без виборів її не існує. Кожна спроба офіційно завершити процес наражається на протистояння. Процес об'єднання дуже складний. У нас було 17 судових слухань. Всі ці рішення судові були ухвалені на користь громади. Процес об'єднання був законний. Ми вимушені об'єднуватися. Процес утворення громади затягують позови до суду. Рік тому, 23 грудня, коли була чергова спроба організувати обрання очільника ОТГ, районна виборча комісія зібратися так і не змогла. Суд визнав такі дії Новомосковської районної виборчої комісії протиправними. На підставі наших звернень постанов ЦВК, які були на підставі рішення суду, ЦВК розпустила Новомосковську районну виборчу комісію і був сформований
сформований новий склад Новомосковської районної комісії. Проте зміна комісії не принесла бажаних результатів. Новий склад так само саботував засідання. Царьок місцевий, і він розуміє, коли створиться відповідне ОТГ, приєднаються ще інші населені пункти до цієї громади, то у нас його повноваження, його влада похитнеться. А саме там збільшиться кількість голосуючих, і вони дійсно зможуть проголосувати за іншу особу. І такі особи також впливали на спротив, чинили щодо об'єднання, утворення відповідних об'єднань. Склалася унікальна в Україні ситуація, коли кілька років поспіль системно провалюється проведення виборів очільника та депутатів ОТГ. І громада від того лише втрачає. У зв'язку з тим, що вибори не проведені до 15 жовтня, бюджетний кодекс не дозволяє цю громаду вивести на прямі міжбюджетні відносини. Тобто це означає, що податок на доходи фізичних осіб, а на цій території він становить понад 200 мільйонів гривень, буде знову ж таки заходити до районного бюджету. Чергова дата виборів у військових містечках запланована на 29 грудня. Це вже буде третя спроба, мешканці Черкаського та Гвардійського сподіваються, вона буде вдалою. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Уже за кілька днів країна почне жити за новим держбюджетом. Українці розраховують на зростання рівня життя, особливо пенсіонери. Наступного року мінімальну і максимальну пенсії перерахують тричі. В результаті до кінця 2020-го пенсіонери будуть отримувати щонайменше 1769 гривень. Деталі у сюжеті. Любов Степанівна усе життя віддала Дніпровському авторемонтному заводу. 30 років відновлювала ЗІЛи. На заслужений відпочинок пішла у 55. Наразі від держави отримує щомісяця 2 тисячі гривень пенсії. Жінка бідкається, ледь зводить кінці з кінцями. Ну, комунальні послуги теж не дешеві. От електричество обходиться где-то, ну, в середньому, якщо брати, 1000 гривень в місяць. Вода 120. Где-то так. І ще 20 гривень там бытовые отходы. Вот как-то так. Ну, плюс лекарства, все, і получается, що это і 2000 пенсії. Експерти кажуть, на кардинальний ріст рівня життя не варто розраховувати у 2020-му. У держбюджеті на наступний рік передбачено, що мінімальна пенсія виросте всього на 131 гривню або на 8%. З 1 липня вона збільшиться з 1638 гривень до 1712 гривень, а з 1 грудня – до 1769 гривень. Будуть проведені відповідні перерахунки пенсій всім пенсіонерам. У тих, у кого відповідні виплати, залежать від розміру прожиткового мінімуму. Це стосується і мінімального розміру пенсії за віком, розміру різних підвищень – це, наприклад, інвалідам війни, учасникам бойових дій, учасникам війни. Збільшаться мінімальні пенсійні виплати також інвалідам війни, чорнобильцям, тобто тим категоріям, у кого розмір пенсії залежить саме від розміру прожиткового мінімуму. У пенсійному фонді нагадують, перерахунок відбудеться автоматично, пенсіонерам нікуди звертатися не потрібно. Загалом на фінансування пенсійного фонду у 2020 році у держбюджеті передбачено 173 мільярди гривень. На Дніпропетровщині на обліку 947 тисяч пенсіонерів, в тому числі 39 тисяч військовослужбовців. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Медична контрабанда. Цим промишляли на Дніпропетровщині. СБУ викрила злочинну групу. Ділки поштою отримували інгредієнти зі Східної Азії. У спеціальній лабораторії виготовляли з них анаболіки. Та вже готовий препарат відправляли до Європи. В Україні також продавали ці препарати через посередників та інтернет. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Турбота про здоров'я недужих та повернення їх до повноцінного життя дають усі підстави називати професію медика особливою. Натомість травматолог лікарні Мечникова Валерій Томілін переконаний, медик – то не професія, а спосіб життя, стан душі. Цьогоріч йому присвоїли почесне звання «Заслужений лікар України». Про людину, яка творила 2019-й – наш наступний сюжет. У нього понаднормова робота та недоспані ночі. За рік він проводить понад 200 надскладних операцій. Валерій Томілін – ортопед-травматолог, кандидат медичних наук, а тепер і заслужений лікар України. К
каждый в душе рядовой надеется стать генералом. Да? И, наверное, каждый работающий человек надеется в душе, что его заметят и отметят его многолетнюю работу. Ну, работы не стало ни больше, ни меньше. Ну, конечно, чего кривить душой, какое-то моральное удовлетворение наступило. Ну, что, столько лет отработано, все-таки не зря. У професії Валерій Томілін майже 30 років. Каже, знав, що буде лікарем. Навіть варіантів не було, бо зростав у родині медиків. З дитинства цікавився роботою батьків, тому після школи зробив упевнений крок у медицину. Наша спеціальність цікава тим, що доктор фактично в дуже короткий проміжок часу бачить результат своєї роботи. Да, от обращається пацієнт з травмою конечності, з переломом, з ушибом, з розтяженням. Оказав допомогу, ти вже бачиш свій результат. Это интересно, это подталкивает и дальше совершенствоваться в своей специальности. Свій робочий день лікар Томілін характеризує коротко – вгору ніколи глянути. Що додає сил – бажання допомогти пацієнтам одужати. Каже, брався навіть за безнадійні випадки, та наперекір долі ставив людей на ноги. То, що я хожу, це просто щастя. І це тільки благодаря таланту і вмінням. Валерия Никитич. Хочу выразить благодарность нашему доктору за то, что и вообще всему обслуживающемуся персоналу нашей больницы, да, за хорошее и доброе отношение к пациентам. В медицині без таланту не обійтися, як і без підтримки колег, переконаний Валерій. Тому своє звання заслуженого готовий розділити з усіма, з ким працює пліч-опліч. Валерій Томілін не планує зупинятися. Зізнається, має амбітну мету – досягти ще більше професійних висот. Звичайно ж, разом з лікарнею, яка стала для нього не просто місцем роботи, а другим домом. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Вони дивляться вперед і розуміють, будь-яка зупинка – хибний крок. Тільки не починаєш бути задоволеним собою – пиши пропало. Такої думки дзюдоїсти Дніпропетровщини. Спортсмени підвели підсумки 2019-го та поділилися планами на 2020-й. Федір Панько у дзюдо вже 12 років. Говорить, сумнівів щодо вибору виду спорту не мав. Одразу відчув – це його. І не помилився. Зараз він у десятці найкращих дзюдоїстів України. Підсумовує свою роботу за 2019 рік. Это был довольно-таки плодотворный год для меня. Начало года было неплохое. Я стал пятым в Португалии, потом выиграл континентальный кубок в Риме, стал третий в Румынии. Відомий дзюдоїст-паралімпієць Давид Хорава підсумовує цей рік великою кількістю перемог. На його рахунку вдалі виступи на чемпіонаті Європи та багатьох інших турнірах. Вже зараз календар на прийдешній рік майже розписаний. Говорить, 2020-й буде продуктивним. Следующий год будет очень насыщенным. Уже с января месяца начинаются сборы. 4 гран-при у нас будет еще перед Паралимпиадой. И много заграничных сборов, поэтому вот следующий год будет очень насыщенным. Віце-президент Федерації дзюдо Михайло Кошляк теж на татамі цього дня. Розповідає, у спортсменів вихідних немає. Новорічні канікули почнуться 31 грудня і за декілька днів дзюдоїсти знову стануть до тренувань. Цим роком задоволений. Далі – більше. Для спортсмена кожен рік складний. І його результати залежать від його підготовленості, від його тренуваності. Я вважаю, що наші мальчишки і дівчинки очень хорошо поработали и завоевали достойные награды для своего государства и для своего города. Федерація дзюдо Дніпропетровської області – рекордсмен за кількістю проведених спортивних змагань різного рівня. Починаючи з чемпіонатів міста і закінчуючи відкритим абсолютним чемпіонатом України за участі світових зірок. Тож команда обласної федерації дзюдо напрацювала наприкінці року невідмінно. Найвищий спортивний результат 2019-го – срібло чемпіонату світу серед кадетів Ростислава Бережного. Молодежь здесь неплохая, но у нас мало чемпионов. И я думаю, что мы должны всем тренерским коллективом сосредоточиться как бы на индивидуальной работе с конкретными людьми. Загалом для спортсменів новорічні свята – це не привід забувати про тренування. Декілька днів відпочинку і знов на татамі. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Перед
передвиборча гонка. На це радять налаштуватися у 2020-му політологи. Події наступного року будуть зосереджені навколо місцевих виборів. Мешканці обиратимуть міських голів, депутатів міської та обласної рад. Крім того, країну очікують конституційні зміни, які можуть докорінно змінити систему виборів. Найголовніша інтрига виборів у Дніпрі – хто стане конкурентом Бориса Філатова у битві за мерське крісло. На думку політологів, ним стане представник препрезидентської партії. Зважаючи на те, що нас очікують гострі конкурентні вибори на виборах мера, то можна очікувати і активізації протестних дій. Ну, протестні дні – це найпростіший спосіб показати, що містяни не задоволені діяльністю мера. Відповідно, можна очікувати, що будуть організовуватися, стимулюватися подібні акції з тим, щоб показати, що мешканці міста не задоволені там ремонтами, якістю комунальних послуг і так далі. 2020 рік планує пройти під знаком місцевого самоврядування. Нас чекають зміни в Конституцію, які закріплять новий рівень місцевого самоврядування. І ми будемо дивитися, які є повноваження, будуть нові на місцевому рівні. Також головною інтригою залишається, за яким виборчим законом будуть відбуватися вибори восени 2020 року. Сприятливий для створення родини – таким бачають 2020-й астрологи. Рік білого щура для кожного знаку зодіака обіцяє бути спокійним і продуктивним. Проте не варто забувати, що до творення власного щастя варто докладати зусиль. За словами знавців зірок, у рік щура найскладнішим буде період з 7 червня по 7 липня. Усе час прогнозують затемнення та катаклізми. В этом году ничего не планировать на это время, кроме отпуска, неважных или расслабляющих мероприятий. Угу. Я бы очень рекомендовала запланировать отпуск именно. Не рискуйте, лучше оказаться подальше от конфликтных зон. Если у вас она дома, эта конфликтная зона, тогда надо, наоборот, бежать на работу. Где хорошо, там и находиться. Діда Мороза замовляли? Без цього казкового героя важко уявити новорічні свята. Вірити в дива та не розвінчувати міфи про чарівника, радять психологи. Однак до певного часу на цей персонаж входить в життя дитини тоді, коли світ навколо здається казковим. Та коли дитина починає цікавитися, чи існує Дід Мороз, важливо дати їй можливість самій дійти висновку. Дід Мороз – це правда чи вигадка? Самое важное, то, чему учит образ Деда Мороза, это отдавать безвозмездно. Это в современном мире вообще чудно. А хорошо бы все-таки детей этому учить, потому что то, что просит Дед Мороз и чего хочет Дед Мороз, это стишок, танцы или просто хорошее настроение. И это замечательно. Дети этому учатся. Новий рік вже на порозі, і саме час подумати про приготування святкових страв. Що має стояти на столі, аби хазяїн року, білий щур, був задоволений? Та як поїсти на свята без шкоди для здоров'я? Дізнавалися журналісти відкритого. Юрій захоплюється кулінарією 8 років. Новорічну страву для щура вигадав сам. Символ 2020 року полюбляє салати, а також сири та горіхи. Тому купуємо саме їх. Родзинка страви – сухе біле вино. Правила выбора вина следующие. Естественно, для приготовления вам не нужно брать очень дорогое вино. Вот. Но вы не забывайте, что в процессе приготовления вам это вино придется еще пить. Для новорічного салату знадобляться свіжі рукола та шпинат, велика груша, сир з пліснєвою, вершки, кешью та хамон. Всі покупки в торбині, час готувати. Я вообще считаю, что салат на Новый год должен обладать тремя качествами. Во-первых, он должен быть легким. Во-вторых, салат должен хорошо сочетаться с вином, главным напитком новогоднего застолья. И в-третьих, он должен быть обязательно быстрым в приготовлении. На приготування салату майже 15 хвилин. На петельню кладемо грушу та обжарюємо. Додаємо вино та залишаємо томитись. Потім даємо охолонути. Пока наша груша томиться, ми з вами підготуємо соус. Берем сыр с голубой плесенью, это может быть абсолютно любой сыр, это может быть дорблю, это может быть данаблю, может быть горгонзола. Нарізаний сыр треба змішати з вершками та розплавити на вогні. Поки соус блючість готується, додаємо шпинат, руколу та нарізану свіжу грушу. Остатки вина, которые соединились с грушей, тоже мы отправляем
к зелени, для равномерности замешиваем. Змішані інгредієнти викладаємо на тарілку, додаємо хамон та викладаємо зверху томлену грушу. Поливаємо соусом, посипаємо горіхами та перцем. Легкий та смачний новорічний салат готовий. Дієтологи кажуть, саме такі страви, дієтичні та поживні, варто готувати на новорічний стіл. Здорове новогоднє меню підрозуміває велике кількість овочів, причому в різних формах приготування, в свіжих, отварних, парових, запечених, з великим кількістю зелені. Із заправок – це оливкове масло, йогурти, сметана – предпочтительні. Також я б рекомендувала по одному блюду із м'яса і риби, правильно приготовленими, тобто либо запечені, либо отварні, тушені, либо грі. Но не жареные на сковороді. Фахівці радять не зловживати качкою, салатами з майонезом, запеченим м'ясом та рибою. Ця жирна їжа може негативно позначитись на здоров'ї. Краще робити акцент на відпочинку, аніж на їжі. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Новорічні свята – це ще й час для відпочинку, для вдалої відпустки курортів Безмаль. Одні курортники воліють їхати за кордон, інші віддають перевагу Україні. Про вітчизняний відпочинок – далі Олександра Філь. Анастасія вже 10-й рік поспіль проводить новорічні свята в українських Карпатах. Там катається на лижах, а торік освоїла і сноуборд. Каже, відпочивати в теплих краях можна і влітку, а от взимку краще насолодитись снігом. Нужно время ловить, пока у нас зима, тем более у нас сейчас вот декабрь на дворе, а как бы снега нет. И мне кажется, что мы будем очень скоро, буквально в перспективе 5 лет, очень скучать за так называемой настоящей зимой. Поэтому ловить момент нужно ездить в холодные страны, там, где много снега і наслаждатися. Дніпрянин Микола ж навпаки, відпочинок у горах не любить. Каже, подорожувати взимку з друзями Україною набагато цікавіше. Зазвичай відкриває для себе розмаїття Західної України. Там нет суеты, там тихо, спокойно, мирно. Всі люди добрі. Плюс я знаю їх язик. Організатори турфірм кажуть, середня ціна подорожі Україною обійдеться близько 1000 гривень на добу. Сюди входять трансфер, проживання та харчування. А ось за екскурсії доведеться викласти з гаманця додаткові кошти. Звісно ж, у нас є всіми любима Буковель. В основному у нас всі їдуть на Западну Україну. І хтось вибирає, опять же, якщо хочете, к морю, от є у нас Одеса. Можна провести час там. Дуже багато отелі-пансіонати на Азовському морі дають спецпредложення на празднування Нового року. Де відпочивати – в Україні чи на зарубіжних курортах – кожен обирає сам. Головне, щоб були гроші. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Мешканці у святкових клопотах купують подарунки. Які презенти під ялинку обирають маленьким дніпрянам, знає Кристина Малікова. Дар'я ходить поміж рядами з іграшками. Завітала до крамниці, аби обрати подарунки молодшим братику та сестричці. Каже, очі розбігаються від такого різноманіття. Вирішила зупинитися на класичних іграшках. Кожен новий рік, напередодні свята, я обираю подарунки своїм братику та сестричці. Так як вони ще маленькі, я купую іграшки. Мій братик полюбляє конструктори, а от сестричка надає перевагу лялькам. Тож, мабуть, на цьому я і зупиню свій вибір. Цьогоріч для найменших святкувальників маркетологи рядять під ялинку іграшку «Ноєв ковчег». У ній геометричні форми, які розвиватимуть моторику пальців. Для дітей від 2 до 5 років підійдуть музичні іграшки – дозволить розвинути приховані таланти. У тренді і лялька «Лол» – машинки-трансформери. Орієнтуватися стоїть на вкуси, на запроси діток. Тобто не потрібно сумніватися в їх експертності. Вони дивляться блогерів, вони дивляться розпаковки, і вони вже точно знають, що вони хочуть отримати. Тому, прежде всего, стоїть орієнтуватися на запроси самих дітей. На дитячі запити орієнтується і Дід Мороз. Каже, у сучасних дітей забаганки відповідають часу. Діти йдуть разом з прогресом. Діти замовляють 10-й айфон, діти замовляють планшети, телефони, смартфони. Діти замовляють все, що виходить. Вони бачать по телевізору або в інтернеті. Діти дивляться, і там є таке «Майнкрафт», «Остання модель». Вони кажуть, і я хочу таку. Обираючи подарунок, звертайте увагу на якість матеріалу та місце придбання іграшки. Вимагайте сертифікат якості та читайте інформацію на упаковці. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».
До Нового року активно готуються не тільки продавці подарунків, а й феєрверків. Фахівці кажуть, у магазинах піротехніки 70% річного доходу отримують саме в новорічні свята. Рятувальники закликають бути пильними з такими розвагами, аби свята не закінчилися бідою. Чи варто купувати піротехніку та як нею користуватися – дивіться у сюжеті. Рятувальники не проти феєрверків, однак тим, хто ними захоплюється, радять бути особливо пильними. У службі надзвичайних ситуацій розповідають, жодна новорічна ніч не обходиться без пожеж. Найбільша кількість надзвичайних ситуацій, в тому числі і пожеж, які виникають у новорічні свята, трапляються саме через те, що люди не дотримуються елементарних правил безпеки при влаштуванні новорічної ялинки, при запуску новорічних феєрверків, усіляких піротехнічних засобів. Саме через це трапляється найбільша кількість пожеж саме в новорічні свята. Фахівці закликають купувати салюти тільки у спеціалізованих магазинах. Ми завітали до однієї з таких крамниць. Директорка каже, працює у піротехнічному бізнесі уже 19 років. Тетяна розповідає, усю продукцію привозять з Китаю. Вона сертифікована. А от купувати у сумнівних продавців на ринку – ризиковано. Порох не любит влаги. Поэтому проблема одна. Если пиротехнику продают на рынках, на улице, на столиках, вот это проблема. Не потому, что она не сертифицирована. Она может быть тоже сертифицирована, но когда она попадает под дождь, под влагу, когда ее выносят, заносят, в упаковке мнутся, попадает туда всякая вода, вот это уже пиротехника может неправильно сработать. Вот, и поэтому ее покупать однозначно не стоит. На ринках не завжди дотримуються правил зберігання феєрверків, і це перетворює їх на вибухівку. Ось так на одному з ринків області продають піротехніку. Ми протестували декілька найпростіших хлоповок. Одні були куплені в магазині, інші – на ринку. Перевіряємо їх якість. Одні хлопавки нас порадували, інші взагалі не спрацювали. Андрій кожен Новий рік зустрічає салютом. Купує лише у перевірених лавках і дотримується всіх правил безпеки. Каже, феєрверки дарують позитивні емоції та підсилюють відчуття свята. Салюти ми дуже любимо. Кожен рік беремо з друзями на Новий рік. Особливо Новий рік – дуже важливий праздник. І дуже подобається стріляти салюти, запускати іменно на Новий рік, ну, також на дні народження. Якщо ви не уявляєте свята без салютів, обов'язково обирайте їх у магазинах та чітко слідуйте інструкціям. І зберігайте піротехніку в сухому місці. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». До новорічних святкувань готові. Поліція Дніпропетровщини вже працює у посиленому режимі. В області заплановано понад 1000 масштабних заходів. На них будуть патрулювати поліція та Нацгвардія. Також правоохоронці слідкуватимуть за порядком біля храмів та культових споруд. Посилену варту нестимуть до середини січня. Очікувана кількість учасників, які приймуть участь у цих заходах, близько 1,5 мільйона чоловік. Для забезпечення публічної безпеки та порядку буде залучено більше 3000 поліцейських та 300 військовослужбовців Національної гвардії України. На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.